Ну а у Харкові дівчина натрапила на таксиста-сепаратиста. Це стало зрозуміло, коли вона попросила його виключити російську музику. Тому це дуже не сподобалося. Він так розійшовся, що наговорив на цілу кримінальну справу. Давайте почуємо. Патріотична нота така. Вона вже так закаліпала, чесне слово. Я не буду по українській мові балакати. Слухай, то, що тут треба. Тому що мені так удобно, а не то, що там раніше ти хтось каже. Розумієте? Ні, не розумію. Ну, розумієте самі. В Україні другий рік, іде повномасштабне. Взагалі страни такої немає, Україна, щоб знали. Україна. Страна 404, її немає, не существує. Її вже розірвали, продали, занишпарили. Просто якесь непонятне государство. А чого ж тоді ви тут сюди тайним в Росії поїхали? А чого я дуже люблю? Я родився в місті Харкові. Ну, це українське мені місто. Мені 50 років. Я тут прожив, розмовляв на російській мові і буду розмовляти. Ніяка українська влада мені це не перемінить мої мислі. То може їхати, можете їхати в Росію? Їти на Западенщину, або де там балакають на мові.